Інспектор! Інспектор! А чому водій сидить у автомобілі? Уясне, відбирає, бачите? Відбираєте, а ви не сиренка не чули, нічого не дивитесь, да? Ну то дай мені матеріали оформляти. Як матеріали? Сиренко об'яснив де? Якщо без причини. А, зрозуміло. Без причини машина не сидить. А, без причини, так Сиренко і об'яснив. Добре, я вилужу. А чим я вам заважаю? За погони дергаю? Інспектор, ви приїхали з Рівно, сюди людей розводить. Водій, ви можете собі вийти з машини, сісти в свій автомобіль. Костопільського району. Перед переїздом зупинили. Костопільського району, зрозуміло. Інспектор, начальник, а цей автомобіль перед переїздом зупинили, це порушення чи ви не порушення? Бачите, що він з'їхав. Куди він з'їхав? Бачите, спеціальне місце для зупинки, ви зніміть, будь ласка. Добре, я зніму, теж покажу. Розводіла Ровенський, приїхав розводить людей у Костополь. Добрий день. Добрий день. Начальник? Все, готовитесь. Начальник, кажу. Все. О. Та ні, рука виконую. Ай, бляха. Господи. Да я ходить, до мене щось там поломане. Чи важко розпитати що? Вас? Чи важко, а розводить важко. Що я вас розводив? Що, тоді протоколи 121-й? Да, зробили? Ні, не зробив. А чому ви не зробили? А не хочу. Що, у вас коштів немає? Немає. Може позичиш? Скільки я віддав тобі, може віддаси мені? Скільки ви мені віддали? Оце я після того начав, як ти мене розбив. Я вас не розводив, я сам протокол. Приду ну, в свідках на вас. Ну і що? І ще будете їхати знову. Я потім... Чуєте мене? Не порушуйте правилу руху. Не порушуй ті законів. Не порушуй закон. Технічно нагляд до Костопільського району. Не порушуй теж законів. При двох свідках будуть подати протокол. Ви не порушуйте. Давайте. Я ніколи не порушую. Що там заглядиш? Що ти туди заглядиш? Що тобі дав право туди заглядиш? Закрий двері, давай. Розстегніться, нічого. Та ж дивися ти, блядь, оце. Я пристегнутий. Ти, блядь, зуби шкілиш, блядь. З дороги уйди. Що ти став? Привіт.